Мої вітання усім, хто зараз з нами. Сьогодні почали постачати тепло до садочків і лікарень Тернополя, повідомив міський голова Сергій Надал. Коли опалюватимуть житловий фонд і чи готові до теплопостачання в обласному центрі, говоритимемо сьогодні разом із гостем студії. Поряд зі мною головний інженер комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Грубенюк. Вітаю вас. Добрий вечір. Розпочнемо розмову за хвилину, а зараз давайте переглянемо коментар. Діючі сьогодні норми вимагають включити централізоване теплопостачання, коли середня добова температура протягом 3 діб менше 8 градусів. Згідно тих прогнозів, які ми маємо, така температура наступного тижня ще не буде. Тобто прогноз показує потепління, починаючи з наступного тижня, з вівторка. Маючи практику минулого року, попередніх років, коли ми включали швидше опалення, потім йшло потепління, ми мали дуже багато нарікань від людей про те, що навіщо включили опалення, в квартирах достатньо тепла, ми відкриваємо вікна і даремно рахують плату за теплопостачання. Тому прийнято рішення з понеділка, 7 жовтня, почати подачу теплоносія в усі садочки міста Тернополя, також лікувальні заклади, тому що там дійсно може бути холодно, а діти і люди, які потребують лікування, мають бути в теплі. Якщо буде температура достатньо тепла, подачу тепла в будинки ми не будемо подавати з понеділка. Якщо тільки в будь-який день буде пониження температури, ми готові в той самий день почати подачу теплоносія в квартири Тернополя. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. Говоримо про теплопостачання у Тернополі. Тож, якщо у вас виникають запитання, є можливість телефонувати і ставити їх. У вас, насамперед, хочу запитати, як розпочався період теплопостачання у Тернополі? Як запрацювали котельні? Відповідно до розпорядження міського голови, як ми чули вже в коментарі, видано розпорядження щодо початку опалювального сезону в дитячих садочках і закладах охорони здоров'я. На сьогодні запущено 33 з 36 садочків. Є проблеми з запуском 3 садочків. Це залежить не від нас, це залежить від обладнання. Тут є специфіка своя. Ці садочки розміщені, вони підключені до котелень певних, які не можуть подати тепло через мале навантаження. Вони розраховані на велику кількість будівель. І відповідно та кількість теплоносія, яка подається до цього садочку, вона є незначна, а котел повинен забезпечувати відповідно номінальний розхід. Для того, щоб запустити ці садочки, треба ще підключити 5-6 житлових будинків. Це є садочки по вулиці Юності, садочок по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадні. Ці 3 садочки в нас немає технічної можливості їх запустити. Всі остальні садочки були запущені сьогодні. Тепло поступало до всіх садочків. Тільки в кінці дня нам повідомила аварійна служба, що садочок за адресою Лесі Українки 10А, у нього стався порив на воді. Ми припинили витік. Завтра цей витік буде усунутий і далі відновиться теплопостачання до цього садочку. Хочу наголосити, що води не перебувають на балансі нашого підприємства і ми ці води не обслуговуємо. Тобто це є вод навчального закладу. Мені підказують, що до нас уже телефонують. Є перше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви можете поставити запитання. Доброго вечора. Хотіла таке запитання задати. Чому не опалюються сходові клітки на Київській 3 від 1 до 9 поверху? І це ж включено в тариф, а не опалюється. Дякую за запитання. Що можна сказати? Тут розумієте, в чому проблема в житлових будинках? Тому що ми розділені в послузі. Наше підприємство не обслуговує житловий фонд. Тобто він не проводить технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Внутрішньобудинкові мережі обслуговують так звані ЖЕКи. Ну, приватні підприємства, з ким заключені мешканці мають заключені договори, чи якщо ОСББ на себе бере відповідальність щодо обслуговування оцих інженерних мереж. Відповідно, треба мешканцям звернутися в свій ЖЕК, щоб відновили теплопостачання сходових клітк і відновлять. Я в цьому ніякої проблеми не бачу. Просто треба звернутися в ЖЕК для того, щоб відновили теплопостачання сходових клітк. Дякую. Чи тепло сьогодні у лікарнях і садочках Тернополя, дізнавалася моя колега Анастасія Чечко. Давайте переглянемо її відеоматеріал, потім повернемося. Це
Це дитячий садок номер 3, що на Юності 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. В садочках не дуже добре, коли є обігрівачі, бо тому що ви самі розумієте, наскільки це десь несе якусь небезпеку для дітей. Але дозволено використовувати масляні нагрівачі. Так, як ви бачите, ці нагрівачі нам закупили батьки ще давним-давно. Нагрівачі ми використовуємо тільки в спальнях, бо тому, що в ігрових приміщеннях немає потреби. Це в нас ігрова кімната, де діти граються тут цілий день. Можете звернути увагу на термометрі 22 градуси, температура повітря в даному приміщенні. Не холодно, дітки, самі бачите, не закутані, вдягнуті по погоді, скажімо так. І я думаю, діткам комфортно. Комфортно вам? Так! Ще один дошкільний заклад, де наразі немає теплопостачання – дитсадок номер 10, що на Перещука 1. Тут температура у групах 18 градусів, додатково приміщення не обігрівають, каже завідувачка Жанна Шкварок. Нормально, якщо буде холодніше, звичайно, що будемо додатково обігрівати діткам, створювати комфортні умови, але наразі діткам зручно, комфортно і ми, можливо, тепліше вдягаємося, більше рухаємося, граємося більше малорухливих ігор. І це допомагає нам пережити такі моменти. Опалення не увімкнули також у дитсадку номер 32, що на вулиці Бригадна. Як нам повідомив начальник виробничо-технічного відділу теплокомуненерго Михайло Горбань, зробити це не можуть з технічних причин. Для того, щоб підключити оцих три садіка, то потрібно запускати будинки, житлові будинки в роботу або інших споживачів. Якщо один садок, циркуляція води через котел не забезпечується, згідно паспортних даних, котел не запускається в роботу, автоматка безпеки спрацьовує і котел не запускається в роботу. Школи знаходяться на канікулах, і які школи до нас звернулися, то ми їх запустили систему опалення в роботу. А з іншими буде по розпорядженню міського голови. Якщо будуть від них листи, то ми їх запустимо по закінченню, коли діти підуть на навчальні заклади. З проханням увімкнути опалення до теплокомуненерго звернулася Тернопільська школа номер 28. Кілька днів тому назад, протягом якогось періоду часу, у нас відбувалися всі підготовчі роботи, перевірка системи опалювання для того, щоб уникнути якихось неполадок. І сьогодні зранку в нас було тепло в школі, на сьогодні робочий день, але вже з завтрашнього дня в нас протягом тижня канікули, то опалення буде менше. Понеділок, 14 числа, у нас ще державне свято, тому навчальні заклади ще працювати не будуть, але напередодні максимально включається теплопостачання для того, щоб велике приміщення могло прогрітися. Сьогодні в Тернополі опалення увімкнули також в Українській гімназії імені Франка та 29-й школі, повідомив Михайло Горбань. Отже, хочу, щоб ви наразі наголосили, за яких умов вмикаєте опалення у школах загальноосвітніх. Це має бути відповідне звернення? Це не звернення, це має бути розпорядження міського голови, в першу чергу. Але в зв'язку з тим, що більшість шкіл пішли на канікули, відповідно, в розпорядження міського голови школи не прозвучали. Але якщо директори шкіл звертаються до нас з письмовою заявою і система опалення школи готова до опалювального періоду, ми вмикаємо ці школи, де діти навчаються. І також йшла мова про садочки, у яких з технічних причин не змогли увімкнути опалення. Який вихід із цієї ситуації? Чи не буде прийнято рішення про опалення безпосередньо цих будинків, які необхідно? Ну, знову ж таки, відповідно, споживачі будуть нести втрати. Якщо на сьогоднішній день температура зовнішнього повітря ще не дозволяє впроваджувати опалювальний сезон, відповідно, це навантаження грошове ляже на цих споживачів. Можуть бути незадоволені мешканці, тут треба розглядати з двох сторін. Відповідно, ми бачили тільки що коментар, в школах досить нормальний температурний режим, завідуючі спрацювали нормально, вони встановили електричні масляні нагрівачі, і тут
немає ніякого порушення санітарних норм. А що відомо про початок опалювального періоду загалом в житловому фонді? Ну, якщо дивитися на прогноз, то середи йде потепління. Відповідно до правил, опалювальний сезон починається, коли середньодобова температура на протязі 3 днів нижче 8 градусів. Відповідно, якщо це буде досягнуто, буде підтверджено гідрометцентром, міський голова видає розпорядження, і ми готові почати опалювальний сезон за таких погодних умов. Упродовж тижня на Тернопільщині спостерігатиметься холодна погода. Цієї ночі стовпчики термометрів знизяться до 5 градусів морозу, повідомила метеоролог Оксана Озимків. Які подальші прогнози, почуємо у коментарі. На даний час Тернопільщина перебуває в холодній повітряній масі арктичного походження. В ній сформувався антициклон, який і визначає погодні умови нашої області. Отож, на завтрашній день ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду і по температурі повітря. На цю ніч ми очікуємо сильні заморозки інтенсивністю 0,5 градусів. В день стовпчики термометра покажуть нам 6-11 градусів тепла. Надалі 9 та 10 числа ми будемо вже перебувати в середземноморській повітряній масі. Вона вже буде більш теплішою, м'якшою по своїх термодинамічних властивостях. Проте будуть ще впливати на нас атмосферні фронти із півночі, вони будуть малої активності, тому по області можливі невеликі дощі. Погода хмарна та з проясненнями, вітер південно-західного напрямку помірної швидкості і по температурі. 9 число на ніч 1,6 тепла і все ж таки на поверхні ґрунту ми ще очікуємо заморозки 0,3 градуси. В день стовпчики термометра покажуть нам градусів 10-15 вже тепла. І надалі піде поступово підвищення температурних показників, опадів не очікуємо, вітри в нас західного, південно-західного напрямку будуть 7-12 метрів за секунду, нічна температура повітря буде вже підвищуватися 4-9 тепла становитиме і поступове підвищення буде і денної температури повітря. У четвер, 10 числа, чекаємо 11-16 тепла і надалі вже на вихідні буде ще тепліше, градусів 13-18 на день. Отже, цього тижня на Тернопільщині буде прохолодно, втім вихідними повернеться майже 20-градусне тепло, кажуть метеорологи. У вас хочу запитати, чи є загалом технічна можливість, припустимо, на тиждень розпочинати опалювальний період у житловому навіть фонді? Чи така технічна можливість є? Така технічна можливість є в 138 будинках, де розміщені ІТП. Індивідуально-теплові пункти, вони облаштовані автоматикою і 13 з них керуються взагалі на сьогоднішній день дистанційно, де можна в будь-яких умовах з комп'ютера чи з планшета, з будь-якого гаджета їх запустити, включити параметри. На всіх ІТП є датчики подозалежної автоматики. Вони щитують температуру повітря і самі регулюють кількість теплоносія. Цими ІТП буде обладнано всі 720 будинків в місті Тернополя, які підключені до мереж централізованого опалення. Це десь до жовтня 2020 року, згідно графіку, ці роботи повинні бути виконані. В садочках також стоять 86 ІТП, це вони забезпечують теплопостачання наших всіх шкіл і дошкільних навчальних закладів. Відповідно, керування йде дистанційне. При першому запуску перевірилася герметичність системи самої школи, чи немає витоку. Після того вся робота щодо керування ІТП відбувається дистанційно. Вони диспетчеризовані, і ми всі параметри можемо, от, коли запускаються школи, ми в нічний режим понижаємо температуру школи, не потрібно в школі температура 20 градусів, понижаємо до 16 градусів. І за 2 години до початку навчального процесу ми піднімаємо температуру теплоносія в приміщення школи, відповідно повітря нагрівається і учні отримують оцей комфорт.
Тобто ви говорите про те, що така можливість безпосередньо буде, коли будуть індивідуальні теплові пункти, але все ж не всі будинки можуть бути облаштовані такими? Всі. В місті Тернополі програма охоплює всі 720 будинків, які підключені до централізованого опалення. На сьогоднішній день встановлено 138 індивідуально теплових пунктів. Відповідно, в цих будинках можливо регулювати на погоду. Тобто тут не потрібно втручання наших працівників. Відповідно, якщо температура буде плюсова, датчики спрацьовують в цьому індивідуальному тепловому пункті і подача теплоносія перебувається. А от коли вже припиняється. А от коли в інших котельнях, де ще не стоять індивідуальні теплові пункти, тут досить складний процес. Тому що ми повинні співпрацювати з так званими ЖЕКами, приватними підприємствами, які обслуговують житловий фонд, тому що не підприємство запускає житловий фонд, а житловий фонд запускають приватні підприємства, які обслуговують житловий фонд. Відповідно, ми запускаємо котельні свої, наповнюються мережі, по мережах йде циркуляція, але вже засувки до будинку відкривають ЖЕКи. Відповідно, якщо температура на вулиці піднімається, необхідно, щоб ці працівники ЖЕКів, вони моментально зреагували на цю температуру і прикривали будинки. Цього не відбувається, тому що кількість працівників, які обслуговують житлові будинки, є невеликою, і вони фізично не встигнуть цей процес зробити. В тих будинках, де вже діють індивідуальні теплові пункти, які переваги, зокрема, це дає для мешканців? Наразі це є регулювання, тобто в них нема процесу перегріву. Як була збудована система теплопостачання, вона ще збудована була за Радянського Союзу, і теплоносій, який йде на обігрів приміщень, він паралельно поступає на бойлерні, де підігрівається гаряча вода. Для того, щоб забезпечити гарячу воду, нам потрібно температуру теплоносія подавати не менше 70 градусів. Відповідно, ця температура поступає в будинки незалежно від температури зовнішнього повітря. Якщо ми маємо температуру на вулиці плюс 5 або там плюс 6 градусів, це ще опалювальний період, але з технічних наших причин ми цю температуру теплоносія повинні подавати 70 градусів. Відповідно, відбувається перегрів в квартирах, відкриваються квартирки, це йдуть перевитрати теплової енергії. А от індивідуально тепловий пункт, він розділяє контури гарячого водопостачання і опалення. Гаряча вода готується безпосередньо в будинку, і відповідно окремо є датчики температури на гарячу воду, яка контролює температуру 50 градусів нормативно, і датчики температури зовнішнього повітря, яка контролює, програма забезпечує температуру теплоносія. Якщо для води вона бере 70 градусів, то для опалення відповідно до температурного графіку може брати 45 градусів, 50-60. Тут немає перегріву. І коли ми перейдемо з травня 2020 року на нову послугу з теплопостачання, ведуться в дію прилади обліку теплової енергії, наші споживачі можуть платити по факту використаної теплової енергії. Тут вже дуже багато буде залежати від самих споживачів, як в них утеплені горища, підвали, під'їзди, чи двері закриваються. Не будуть відкривати квартирки. Якщо вони встановлять терморегулятори на свої нагрівальні прилади, то буде відбуватися фактична економія за теплову, плати за теплову енергію. Тобто вони фактичну теплову енергію будуть споживати менше. Система теплопостачання у Тернополі наразі у якому стані? Як можете її охарактеризувати? Система теплопостачання готова до опалювального періоду. Але, будемо так казати, вона збудована ще з 50-х років. Відповідно, щоб розуміли наші споживачі, наше підприємство налічує 41 котельню, 40 ЦТП і бойлерних, 83 індивідуально теплових пунктів в садочках і школах, і 138 зараз вже є в житлових будинках. І теплові мережі, кількість теплових мереж, які обслуговує підприємство, налічує 152 кілометри в двохтрубному вимірі. Тобто, якщо протягнути цілу трубу, це буде 300 кілометрів. Це досить великий об'єм. І він був збудований, відколи формувалося місто. Гроші на капітальний ремонт підприємство немає, не було закладено. І тільки завдяки міській раді ми почали, в основному, вся маса реконструкції теплових мереж припала на оцей ремонтний період. Ми поміняли цього року тільки 4 кілометри 400 метрів теплової мережі. Тобто це практично до 10 кілометрів труби замінили.
Ця програма фінансується за кошти Міжнародного банку, Європейського банку реконструкції і розвитку і Міжнародного банку реконструкції і розвитку. Підписані ці дві угоди, частину робіт виконали цього року, на наступний рік переноситься ще декілька ділянок по теплових мережах і підприємство поміняло магістральні мережі великого діаметру. Це такі, як по Лесі Українки, наші споживачі і мешканці міста могли спостерігати, що місто Тернопіль було розрито дуже сильно цього року. Практично вся вулиця Київська, на Київській проводились розкопки, вулиця 15 квітня. Але після того можна говорити, що вже велика частка мереж магістральних великого діаметру вже замінена на нові, попередньо ізольовані, що зменшить для підприємства як і витоки, так і, скажімо так, втрати теплової енергії. Уточніть, будь ласка, безпосередньо, які роботи були проведені на початку, тобто готуючись до опалювального періоду, як вони покращують якість послуг для споживачів? Підготовка до опалювального періоду – це є цілий комплекс робіт. Це не можна сказати, що ми поміняли там кусочок теплової мережі, але комплекс робіт. Значить, існують правила підготовки теплового господарства до опалювального періоду. Відповідно до цих правил підприємство видає наказ щодо підготовки, значить, враховуються всі неполадки, які були в попередній опалювальний період, розглядаються всі скарги, причини цих скарг, розробляються заходи по підготовці теплового господарства. Окремо заходи на котельні, окремо заходи на бойлерні, індивідуально теплові пункти. Мережам проводять гідравлічне випробування. В чому проблема обслуговувати мережі, тому що ми цими мережами подаємо теплоносій до бойлерних, відповідно, в літній період ми підігріваємо гарячу воду. А для того, щоб провести оце гідравлічне випробування, ми призупиняємо подачу гарячої води. Відповідно, тут споживачі відчувають деякі незручності, що ми практично там місяць часу 45 днів зупиняємо цей процес гарячого водопостачання для того, щоб підготуватися до опалювального періоду. На сьогоднішній день всі 41 котельня готові до опалювального періоду, про що складені відповідні акти, оформлені документи. Проведено гідравлічне випробування 152 кілометрів теплових мереж. В результаті гідравлічного випробування ми провели 69 ремонтів ділянок теплових мереж, де було поміняно практично майже 2 кілометри. Але це маленькі діляночки тільки там, де ми знайшли от ті аварійні трубопроводи, відповідно, ми мусили тільки вирізати той ту маленьку невеличку діаметру, в загальній кількості це становило практично 2 кілометри по місту, 2 кілометри теплових мереж. І акт готовності підприємства у нас є до опалювального періоду, і ми в будь-який момент готові розпочати цей опалювальний період. Крім того, про інші заходи капітального характеру, це зовсім інша тема. Значить, заходи капітального характеру, вони визначаються програмою. В першу чергу міська рада затвердила схему теплопостачання міста. В цій схемі теплопостачання міста є ряд заходів по модернізації нашого підприємства. Відповідно до схеми теплопостачання міста розроблена програма модернізації підприємства. І ці всі заходи з програми перенесені якраз в два основних проекти. Це проект, який фінансується Європейським банком і Міжнародним банком реконструкції і розвитку по реконструкції чи по капітальному ремонту певних, скажімо так, частинок нашого підприємства. Чи проведені роботи безпосередньо дають впевненість у тому, що опалювальний період відбудеться, пройде без зривів? Так. Ці роботи ми з певністю, хоча тут аварійні ситуації можуть бути. Ми бачимо вже випадок по садочку за адресою Лесі Українки 10, що є витік, але він швидко ліквідовується, тобто споживачі на собі не відчують незручності щодо от, початку опалювального сезону. Чи тарифи підвищуватимуться на послуги теплопостачання? Зараз на сьогоднішній день це дуже складне питання тарифи, тому що практично 90% нашого тарифу складають енергоносії. Так? Все остальне, амортизація підприємства, заробітна плата, це є там мізер якихось там порядка 10-15%. Якщо буде мінятися ціна на газ, ціна на електроенергію і ціна на питну воду, тому що ми для підігріву гарячої води ми купуємо воду в водоканалі, відповідно буде і мінятися тариф. Мені підказують, ми маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Вечора. Моє запитання до гостя. Дивіться, ви говорите про те, що система функціонує, підігріває теплу воду, але попри те система опалення на підігрів не вмикається.
І тут в сюжеті ми бачили про те, що нам говорили, що в садочках батьки попросили якісь нагрівачі, і таким чином вони опалюють. Ну, хіба це нормально? Такий холод, який зараз є, ну, виходити з ситуації таким чином своїми силами, ну, коли система так якби працює. Дякую за запитання. Знову ж таки, це торкається цієї системи теплопостачання підприємства. Так? Коли буде, якщо би були обладнані ІТП поблизу цього садочка всі будинки, а обладнане ІТП тільки цей даний садочок. Відповідно, ми могли би забезпечити теплопостачанням оцей район. Тут питання в іншому, що котли, які стоять на цій котельні, вони розраховані на більшу потужність. І для того, щоб оцей котел розпалити, через нього повинна пройти певна кількість води. А садочок цю кількість води не має такої пропускної здатності, щоб через неї прийшла вода. Відповідно, сам котел не вмикається. Це не є нормальна ситуація. Нас якраз по цьому проєкту, який фінансується за кошти Міжнародного банку реконструкції і розвитку, проводиться комплексна реконструкція 9 котелень, в тому числі і тих котелень, які не могли запуститися для опалення оцих садочків. Там будуть встановлені нові котли, які не потребують постійного розходу і можуть палити при мінімальних розходах. Тобто це вже буде набагато економічніше. Ці заходи передбачені на наступний ремонтний період. Тобто ще сезон треба потерпіти, але в нас система удосконалюється. У нас вже більшість котелень працює в автоматичному режимі, без оператора, тільки великої потужності, там від 150 там до 40 мегаватт. Вони ще з операторами, але це чергово впроваджується автоматизація, замінюється нове обладнання. І я думаю, що ця проблема вже з наступному сезоні опалення вона не виникне. Отже, підсумовуючи наш ефір, можна сказати, що Тернопільміськтеплокомуненерго готове розпочинати повністю сезон теплопостачання, лише ви чекаєте відповідного рішення міської влади і відповідно погодних умов. Так, ми готові, повністю готові. У нас договори є підписані діючі із газопостачальною організацією, і електроенергією ми маємо договір підписаний відповідно з водоканалом, так що проблем у нас немає. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з головним інженером комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталієм Грубанюком. До зустрічі в ефірі. До побачення.